Один з найважливіших етапів підготовки до Великодня – розмальовка писанок. До цього обряду наші пращури підходили з особливою обережністю. І ми традиціям не зраджуємо. Аби зробити писанку, треба розвести фарби в гарячій воді. Потім додати оцту, аби колір краще закріпити. Далі яйце знежирити та промокнути серветкою. Тепер можна наносити малюнок. Майстриня Ольга Подгорнова вирішила відтворити одну з давніх катеринославських писанок. Це гвоздички. Її взірець є в нашому історичному музеї. І є така книжечка писанки Катеринославщини. І тут про те, що коли в 1905 році був 13-й археологічний з'їзд, то декілька писанок були представлені на цьому з'їзді. Не залишилося їх зображення, але залишився опис. І потім по цих описах відтворювали писанки. От одна з них така. Спробуємо. Нагріваємо писачок на вогні і зачерпуємо віск. Прогріваємо та повторюємо контур, який зробили олівцем. Ці лінії залишаться білого кольору. В нашому регіону взагалі притаманний такий рослинний орнамент, як можна більше там квітів, листочків різного роду, там дубових листочків. Да? Ми знаємо, що це символ чоловічої сили, там або квітка мака, символ дівочої краси. Може бути різного роду там виноград, листячко ще якесь, от. Гвоздичка наша. І кольори більш такі ніжні, рослинні, різного роду відтінки зеленого. Тепер занурюємо яйце у фарбу на кілька хвилин. Стартуємо зі світлих кольорів. Спочатку беремо жовту фарбу. Тепер ті частини писанки, які хочемо залишити жовтими, замальовуємо воском. І знову опускаємо у фарбу. Так забарвлюємо писанку в різні кольори. Кожен з них сповнений символізму. Червоний символізує радість життя, а жовтий – місяць і зорі. Тут є такі тонкощі, що коли знімаєш віск, то яйце треба ставити з боку від полум'я свічки, щоб не закоптити, не зіпсувати. Ну що ж, приступаємо. Зараз подивимося, що ми тут начаклували. Отже, ми яйця гріємо, віск підтоплюється і починає стікати. І ми його витираємо. І бачимо наші кольори. Бачите, жовтий, білий, вишневий, все є. На виготовлення такої писанки піде майже година. Пан Сергій каже, той час пролітає непомітно, коли витіваєш з душею. Чоловік магією писанок надихнувся вперше в житті і не втримався. Над газом розігрів графінчик, що ти там нарисував. І в результаті експериментів у мене вийшли ось такі от. Фотографії. Розфарбування великодніх яєць вважається сакральним і вимагає усамітнення. А ще обов'язкова умова – гарний настрій. За народними повір'ями, вдала писанка забезпечує добробут і вдачу. Чого і вам бажаємо. Олександра Філь, Андрій Лата, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».